Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Ми вже розглянули таких годинникових гігантів, як Swatch і Seiko Group. Сьогодні пропоную продовжити тему японських корпорацій і детальніше зануритися у світ компанії Citizen. Ви точно знаєте Citizen як виробника годинників, але насправді за цим брендом стоїть значно більше: електроніка, інженерія та високі технології. І що найцікавіше, під керівництвом японців сьогодні знаходяться навіть деякі поважні швейцарські бренди. Тож давайте розбиратися, як усе це працює і чому Citizen значно більше, ніж просто годинники. Щоб краще зрозуміти сучасну силу японських брендів, важливо знати, як взагалі народилася їхня годинникова промисловість. І хоч сьогодні Японія один із світових лідерів, її годинникова індустрія виникла завдяки передачі технологій саме зі Швейцарії. Ба більше, швейцарські компанії самі брали участь у формуванні японського ринку. Перші годинники потрапили до Японії у 1860-х роках, і до кінця 19 століття їх продавали переважно швейцарські торговці, що працювали в Йокогамі. Попит ріс разом з індустріалізацією. Імпорт збільшився у 3 рази між 1880 та 1900 роками. Це і підштовхнуло японських підприємців виробляти власні годинники. Так, у 1892 році з'явилася перша фабрика Seiko, заоснована Кінтаро Хаторі. Вона працювала на обладнанні зімпортованому зі Швейцарії та США, а інженери навчалися у швейцарських школах. Однак, місцеве виробництво довго не могло конкурувати з дешевими імпортними моделями. Тому Японія поступово підвищувала мита. Знайома ситуація? У відповідь швейцарські компанії почали завозити годинники розібраними на частини. Деталі збирали вже в Японії. І ця практика фактично стала потужним каналом передачі технологій. Одним із ключових гравців був Родольф Шмідт, який у 1900-х роках переніс частину виробництва до Японії. Саме його токійська фабрика згодом стала основою бренду Citizen. У 1930 році вона об'єдналася з майстернями Шокоша і перетворилася на компанію Citizen Watch Co. Шмідт відігравав величезну роль у технічному розвитку нового бренду. Імпортував верстати, залучав швейцарських інженерів і фактично керував компанією через мережу довірених акціонерів. Уже в кінці 1930-х років Citizen стала другою за обсягами годинникової фабрики Японії, після Seiko. Після Другої світової війни Citizen активно розширював свою присутність за кордоном і шукав партнерів, з якими можна було б розвивати нові технології. Одним із найважливіших союзів стала співпраця з американською компанією Bulova, легендою ринку, відомою своїми інноваціями та культовими камертонними годинниками Акортрон. Співпраця між брендами почалася ще у 60-х роках. Citizen надавав виробничі потужності та інженерну підтримку, а Bulova – технології та доступ до американського ринку. Разом компанії працювали над електронними годинниками, які стали перехідним етапом між механікою та майбутніми кварцовими моделями. З часом взаємодія ставала дедалі тіснішою. У 1970-80-х роках Citizen став одним із ключових виробничих партнерів Bulova, а в 1990-х – важливим постачальником механізмів. Фінальна крапка в історії була поставлена у 2008 році, коли Citizen офіційно придбав компанію Bulova. Це стало однією з найбільших годинникових угод того часу. Американський бренд зі 130-річною історією повністю увійшов до складу японського концерну. Для Citizen це був стратегічний крок, який дав змогу посилити позиції на ринку США та отримати бренд з величезною спадщиною. А тепер про іншу важливу частину концерну, вже зі швейцарського боку. Фредерік Констант – один із наймолодших швейцарських брендів, заснований нідерландським подружжям Петером та Алетою Стас у 1988 році. Вони буквально з нуля створили марку, яка швидко почала рости. У 2002 році компанія зробила перший великий крок – викупила бренд Alpina, що існував ще з 1883 року та спеціалізувався на спортивних годинниках. Пізніше, у 2008 році, у групі з'явився ще один бренд – Atelier de Monaco. Так сформувалася Фредерік Констант Груп. 3 марки під одним дахом з єдиною філософією – робити якісні швейцарські годинники за конкурентну ціну. У 2016 році стався ключовий момент. Citizen викупив усю Фредерік Констант Груп. Японський гігант отримав свій швейцарський підрозділ із власним виробництвом у Женеві, а швейцарські бренди – доступ до технологій масштабування та глобальної дистрибуції. Це саме той випадок, коли мануфактура може бути не обов'язково незалежною. Та на цьому роль Citizen у швейцарському годинникарстві не закінчується. До концерну входить не лише Фредерік Констант Груп,
а й ціла швейцарська мануфактура механізмів La Jouperet, яку Citizen придбав у 2012 році. La Jouperet постачає механізми багатьом брендам від Edox та Hublot до незалежних виробників. Нещодавно відбулася цікава новина. Citizen продав міноритарний пакет акцій La Jouperet концерну LVMH, до якого входить так Heuer, Hublot та Zenith. Про концерн LVMH, сподіваюся, ми ще поговоримо у рубриці про годинникові концерни. Обидві сторони заявляють, що угода та стратегічний альянс зміцнять довгострокові відносини та сприятимуть розвитку високоточних механізмів, зокрема на сонячній батарейці. Це наочно показує, що різні концерни можуть ефективно працювати і між собою. Крім самої мануфактури La Jouperet, Citizen отримав і два преміальні бренди – Arnold & Son, виробника складних годинників у класичному британському стилі, та Angelus, який концерн буквально відродив після майже 40 років бездіяльності через кварцову кризу. Бренд спеціалізується на технічних і авангардних моделях, і хоча він не дуже відомий, годинники досі користуються попитом серед колекціонерів. Повертаючись до японського годинникарства, варто згадати, що під крилом Citizen знаходиться добре знайомим всім бюджетний бренд Q&Q. Попри суперечливу репутацію, ця марка існує вже півстоліття. І, до речі, саме цього року святкує свій ювілей. По суті, Q&Q – це своєрідний доступний Casio. В Україні бренд здебільшого відомий електронними моделями, але в асортименті є й класичні годинники, включно з механічними. Ще один надзвичайно важливий актив Citizen – Miyota, японський виробник механізмів. Історія Miyota починається у 1959 році, коли Citizen збудував фабрику механізмів у місті Мійота в центральній Японії. Сам бренд Miyota з'явився у 1980 році. Сьогодні це один із найбільших і найвпливовіших виробників годинникових механізмів у світі, на рівні з ETA, Sellita та Seiko. Механізми Miyota використовують не лише Citizen, а й багато інших брендів – Casio, Timex, Festina та десятки марок бюджетного і середнього сегменту. Але Citizen – це далеко не тільки годинники. Корпорація має надзвичайно широку промислову структуру. До неї входять компанії, які займаються електронікою, прецизійною механікою та високими технологіями. Зокрема, Citizen System Japan – продаж, бізнес та побудовою електроніки, включно з калькуляторами. Citizen Fine Tech – електронні компоненти, керамічні деталі та кварцові чипи. Citizen Seimutsu – автомобільні компоненти, LCD-елементи, міні-принтери та вимірювальні прилади. Citizen Machinery – виробник високоточних CNC-верстатів та промислового обладнання. Усе це ще раз показує, Citizen – це не просто годинниковий бренд, а повноцінний технологічний концерн, який за своїм розмахом і масштабом цілком можна порівнювати із Seiko Group. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і ви дізналися щось нове. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у вас щось від концерну Citizen. Годинники, механізми, можливо, калькулятор чи верстат. Дякую вам дуже за перегляд, за підписку та лайки. До нових зустрічей!